Весна Рудани у ТІВІ форматі. Незвично, кажуть координатори головного весняного фесту Кривбасу. Відсутність глядачів та овацій – це мінус. Утім, карантинні обмеження мають і плюси для учасників. Приміром, кожному колективу своя гримерка. Відтак, учасники свята, що пройшли відбір, мають змогу відчути себе справжніми артистами. Запальна дзига цілком виправдовує свою назву. З пов'язаною у народний спосіб хустиною, дівчата готуються до виходу на танець «Молодичка». Розповідають, розучували його майже 2 місяці. Ну, по-перше, це рідне і це дуже яскраво. Має такий колорит, багато емоцій. Я дуже давно займаюся танцями, тому ця атмосфера дуже мені приємна, мені дуже це подобається. Все життя моє пройшло на сцені, тому це як вже рідне таке. Крім етнодрайву, навесні Рудани ще й бально-спортивна феєрія. Ліричний стандарт та жвава латина від учасників кількох колективів здатна створити настрій на всі 100, навіть через екран. Дуже були раді бачити одне одного, коли ми вперше зібралися після карантину. Мабуть, пандемія нас навіть згуртувала, тому я вважаю, що ми ще зараз стали краще, сильніші. Скучили за танцями? Так, дуже. У нас цей танець асоціюється з весною. Дуже подобається атмосфера, те, що це нові знайомства, адже ми починаємо спілкуватися з іншими хлопцями та дівчатами, теж із таких творчих колективів, як і ми. Щодень ЗБС номери від різних колективів. Чимало талантів представив Саксаганський район. Народні ритми привіз зразковий колектив «Джерельце» третьому з школи. А загалом весна Рудани для саксаганців розпочалася ще в дорозі. Настрій чудовий. Ми їхали в автобусах, вони співали пісні, вони там щось там думали, що вони будуть там танцювати. Це 10 колективів художньої самодіяльності та окремих виконавців. Діти дуже, дуже щасливі, як і ми. 55 номерів. Під пильним фокусом команди рудановців, операторів, звуко- та відеорежисерів. Цьогоріч у телеканалу місія особлива. Криворізці зможуть побачити весняну творчість тільки в ТІВІ та онлайн-форматі. Номера стали навіть краще, ніж те, що я бачив в минулому році, тому що якби на час, видимо, там уділяється гораздо більше, тому що нету виступлень в связи з карантином. І якби ребята дуже, я бачу, зробили якісний великий шаг. Діють карантинні обмеження, і мешканці Кривого Рогу не зможуть насолодитися повною мірою цим прекрасним концертом «Весна Рудани». Тому ми записуємо телеверсію, щоб вони змогли вдома, сидячи в безпеці, здорові, дивитися по телевізору цей гарний концерт. Фестиваль народної творчості «Весна Рудани» – це завжди свято. І цьогоріч воно проходить в 19-те. Ірина Павленко, Роман Кравченко. Цей день.